Доброго дня, шановні вступники на освітній ступінь магістра. Ми підготували для вас відповіді на найрозповсюдженіші запитання, які виникають під час вступної кампанії. Отож, хто повинен здавати зовнішнє незалежне оцінювання в магістратуру? Зовнішнє незалежне оцінювання в магістратуру потрібно складати вступникам з усіх спеціальностей – і педагогічних, і непедагогічних. Усім таким вступникам потрібно складати єдиний вступний іспит з іноземної мови. Це такі мови, як англійська, німецька, французька або іспанська. Коли почнеться реєстрація на єдиний вступний іспит для вступу в магістратуру? Реєстрацію учасників проводять приймальні комісії закладів вищої освіти в період з 11 травня по 3 червня 2021 року. Чи можна вступити на магістра за іншою спеціальністю, ніж закінчив бакалавра? Чи потрібно проходити додаткове вступне випробування? Так, ви можете змінити спеціальність при вступу в магістратуру. І ні, при вступу в магістратуру вам не потрібно здавати додаткове вступне випробування в наш університет. Чи діє сертифікат TOEFL та інші результати міжнародних мовних іспитів тільки при вступі в аспірантуру, чи можливе зарахування сертифіката також при вступі в магістратуру? Така процедура перезарахування передбачена тільки для вступу в аспірантуру. Для вступу в магістратуру необхідно єдиний вступний іспит з іноземної мови. Як зареєструватися на єдиний вступний іспит з іноземної мови в магістратуру? Для реєстрації вступнику треба звернутися до приймальної комісії будь-якого закладу вищої освіти. Підтвердженням реєстрації є виданий комісією екзаменаційний листок. Після цього на сайті Українського центру оцінювання якості освіти для кожного зареєстрованого вступника створюється кабінет учасника, доступ до якого буде за номером екзаменаційного листка та пін-коду, зазначеного у ньому. Коли і де відбуватиметься тестування? Основна сесія єдиного вступного іспиту з іноземної мови відбудеться 2 липня. Пункти тестування створюватимуться на базі закладів вищої освіти. Під час реєстрації вступник зазначає і обирає місто, в якому він проходитиме тестування. Якщо я хочу вступати в кілька вишів у магістратуру з результатами єдиного вступного іспиту, то мені всюди треба брати екзаменаційний листок? Ні. Екзаменаційний лист ви отримуєте один раз у тому виші, де будете реєструватися на проходження єдиного вступного іспиту з іноземної мови. Якщо я вже маю ступінь магістра і знову вступаю в магістратуру на спеціальність, де треба проходити єдиний вступний іспит, то я маю складати цей іспит чи ні? Якщо ви бажаєте вступити в магістратуру на контракт на основі диплому магістра або спеціаліста, то можна складати іспит з іноземної мови в нашому університеті і не складати єдиний вступний іспит з іноземної мови. Але кількість місць ліцензійного обсягу на такі конкурсні пропозиції є обмежена. Чи можу я вступати з результатами минулорічного тестування ЄВІ чи ні? Так. У 2020 році ви можете використовувати результати єдиного вступного іспиту 2020 та 2021 років. Дякую за увагу. Чекаю на ваші запитання.